Будинок мистецтв презентував невелику виставку робіт одного з міських архітекторів. Складається вона з трьох серій – козацької слави, образу жінок-слов'янок і варіації на тему казок. Однак, що найцікавіше, міні-скульптури виконані зовсім не з глини або гіпсу, як це завжди буває, а з простого пластиліну. При цьому вони не втратили ні форми, ні емоцій, які автор хотів донести людям. Є определені роботи тут, які більш емоціональні, які... Зритель в любом случае должен сопереживать. То есть это жизнь, и в каждой работе где-то человек улыбнется, где-то задумается, где-то профессионал скажет, я бы сделал по-другому. Кого-то это, может быть, подтолкнет к тому, что если ты этого не делал никогда, то можно точно так же взять кусочек пластилина и попробовать изменить мир к лучшему. Виварювати пластилін і ліпити з нього різні фігурки для архітектора Сергія Полішкіна стало вже хобі. А привела чоловіка в його вже явно на дитячому віці до цього донька. Проста випадковість призвела до того, що вже майже четвертий місяць чоловік продовжує з натхненням створювати нові пластилінові серії. Ребенок участвувала в конкурсі по реконструкції площаді Петровського, і встав вопрос по роботам, і вона просто задала вопрос: «Папа, а вот сложно самому взять и вылепить, вспомнить, можно сказать, детство?» Я сказал: «Нет, вот мы попробовали, и вот то, что пошло из-под рук в течение этих трех месяцев, ну, скажем так, 50% из того, что вийшла, представлена сьогодні на цій виставці». Відвідала виставку член Національної спілки художників України Олена Годенко-Наконечна. Вона звертає увагу на те, що наразі у світі мистецтва бар'єри та рамки рушаться, дозволяючи людям розкривати себе за допомогою абсолютно різних матеріалів. І додає, пластилінові казкові персонажі мають особливість у реалістичні образи та цікаві форми, очікувати які від архітектора здавалося неможливим. Нам здається, що архітектор – це якісь такі, знаєте, рублені форми, да? Як кажуть. Я з дитинства не любила вал, я з дитинства угол рисував. Це про архітекторів, напевно. А у нього саме ну, такі не кутасті форми, а дуже плавні, дуже пластичні. І от коли я порівняла його графіку і його скульптуру, я зрозуміла, що це не випадково. Тобто це не просто така гра. От йому щось хотілося, а це логічний якийсь розвиток його творчості, його таланту. Відвідати виставку кожен бажаючий зможе з 10 до 17 години на протязі всієї неділі. Будинок мистецтва разом з автором будуть особливо раді дорослим, яким хочуть показати, що навіть дитячі на перший погляд захоплення можуть бути цікавими та захоплюючими. Анастасія Фесюра, Володимир Позняк, новини 9 каналу.